Усе про містичні знаки та як не втрапити з ними у халепу в Івано-Франківську презентували дивопосібник із розпізнавання магічних зображень, деструктивних талісманів, символів та навіть жестів. Автор книги – місцевий письменник та громадський діяч Любомир Стринаглюк. Розповідає, думка розкрити суть амулетів та позначок прийшла до нього під час прощі у Крилосі. Там побачив плакат із небезпечними знаками і запалився ідеєю їх дослідити. Щоб застерегти людей від небезпеки, яку несуть, здавалося б, звичайні сувеніри. Найчастіше зараз зустрічаються, око в трикутнику, дуже часто цей знак зустрічається. Достатньо часто зустрічається знак Пацифік, Інь-Янь, знак. Достатньо багато зараз у нас в будинках знаків амулетів феншую, це жаба, яка сидить на монетах з монеткою в роті, це і хотей, такий червань, якого треба гладити для того, щоб в хаті велися гроші. Ну, це смішно, звичайно. Ми недооцінюємо небезпеку чи знаків, чи амулетів, чи талісманів, які ми привозимо, наприклад, з східних країн, з подорожів, чи з туристичних мандрів. Ми це все спокійненько собі несемо в хату, не знаючи, що ці речі можуть дуже сильно зашкодити. Для кожного таємничого знаку автор відвів окремий розділ. Загалом їх у книзі 46. Та жодного символічного підтексту, жартує Любомир, тут шукати не варто. Як і довгих історичних екскурсів. Вони у публіцистичній новелі, над якою працював упродовж 2 років, посідають далеко не чільне місце. У підготовці матеріалів послуговувався радше відкритими джерелами. Це є книги відповідні, фахові. Це є праці, інтерв'ю і думки екзорцистів, людей, які займаються вигнанням нечистих духів. Власне, їхній досвід, їхні поради мені стали дуже в нагоді. Перші повноцінні презентації знаків передували і кілька камерних перед місцевими викладачами. Попереду ще щонайменше 4, уже масштабніші. Книгу побачать у Франківській юнацькій бібліотеці ПНУ, а відтак автор повезе її у Надвірну та Городенку. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.